Президент США Дональд Трамп помилував свого екс-радника з Нацбезпеки Майкла Фліна. Відставного генерала армії упіймали на брехні під час розслідування про втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Він двічі визнав себе винним у наданні неправдивих свідчень про свої контакти з колишнім російським послом Сергієм Кисляком. Помилування зупинить усі судові процеси проти Фліна. Нині, як повідомляють американські ЗМІ, Білий дім готує ґрунт для помилування Пола Манафорта. Його засудили на 7,5 років за двома справами, пов'язаними з податками та банківським шахрайством.